На Закарпатті фіксують нові випадки кору. Тільки за вересень підтвердили 12, як в дітей, так і в дорослих. Всі випадки, які зафіксували медики серед ромського населення у Виноградівській та Мукачівській ОТГ. Проти кору не існує специфічного лікування. Проте захворювання можна попередити вакцинацією як єдиним надійним засобом, який убезпечує не лише від інфікування, а також від таких тяжких ускладнень, як коровий енцефаліт. Від кору захищає дві дози вакцини. Перше щеплення проводиться у 12 місяців та друге у 6 років. Проте, якщо дитинка вчасно не отримала вакцинацію, все ж необхідно вакцинувати. Загалом показники захворюваності на ГРВІ також зросли цього тижня. Найбільше хворіють діти. Найвищі показники захворюваності і дещо перевищують середній обласний у Берегівському та Ужгородському районах. Серед усіх захворілих 60% становлять дітки до 17 років, і серед них найвищі показники захворюваності у віковій групі від 5 до 14 років, тобто дітки організовані, які відвідують або садочки, або школи. Потребували госпіталізації 162 особи, серед яких майже 40 – діти. Серед захворілих на ГРВІ виявили 100 випадків ковіду.